карате, з одного боку олімпійський, з іншого боку не олімпійський вид спорту. Що там і взагалі як зараз будемо з'ясовувати з Іваном Дутчаком, президентом Української Федерації карате. Пане Іване, вітаємо. Вітаємо. Доброго дня. По-перше, вітаємо вас з тріумфальної для України олімпіади, саме для української спільноти карате. Ну, без перебільшення, але дві медалі і у хлопців, і у дівчат завдяки Стасу Горуні, нашій Анжеліці, а також люди, які взяли і срібло, і бронзу. Це чудовий результат. Тож вже емоції вляглися, і ви можете поділитися певними підсумками і вашими думками з цього приводу. Ну, по-перше, справді це надзвичайно чудовий результат. Ми ним дійсно задоволені. Хоча, як кажуть наші спортсмени відразу після Олімпіади, так і у нас, як у функціонерів, осадочок трішки залишився. Все ж таки ми розраховували на те, що ми зможемо поборотися за золото. На превеликий жаль, так не склалося. Крім того, ми розраховували, що все ж таки всі три спортсмена були реальними претендентами на медалі. І хотілося, щоб ми дали 100% результат на цій Олімпіаді. Ось, тим паче, враховуючи, що у 24-му році нам це вже не вдасться зробити, принаймні не вдасться зробити цим спортсменам. Тому будемо працювати далі, і робота продовжується. Ну ось дійсно, власне, я на початку ефіру, знаєте, зробив таку неоднозначну заяву з того приводу, що з одного боку, Олімпіада в Токіо 2020, там лише скільки, 2 місяці від її завершення пройшло, карате вперше, і, на жаль, маємо констатувати, що поки що востаннє в нас на Олімпійських іграх, тому що в програмі літніх Олімпійських іграх ані в Парижі, ані в Лос-Анджелесі карате, скоріш за все, не буде точно. Чомусь така ситуація, що фактично за квотою Токіо, столиці Японії, для якої дуже важливе карате, так ми і побачили на Олімпіаді, і тепер ми поки що не побачимо. Журналісти завжди поспішають кудись. Справді, на Олімпіаду в Париж. Справді, на Олімпіаду в Париж українські каратисти не зможуть поїхати, оскільки там не буде цього виду спорту. Щоправда, стосовно того, які види спорту будуть включені до Олімпіади в Лос-Анджелесі, рішення буде прийнято все рівно в 24-му році. Тому я думаю, що теоретичні, нехай маленькі шанси, але у Всесвітній Федерації карате залишаються. Вона буде на цьому напрямку працювати. Ми віримо в те, що порозуміння між Міжнародним Олімпійським комітетом і функціонерами Всесвітньої Федерації карате буде знайдено, і рано чи пізно карате перетвориться в постійного учасника Олімпійських ігор. Ну, якщо цього не буде відбуватися в найближчий час, нічого страшного, організація буде продовжувати далі розвиватися, карате буде розвиватися. Я думаю, що, в принципі, у нас не менше шансу, ніж у великого тенісу, так розвинути вид спорту, щоб нас все ж таки просили назад повернутися в Олімпіаду. Ну так, я думаю, це дуже сумно, якщо після цьогорічного виступу на олімпійських майданчиках і на цьому залишиться карате в стороні. Це буде сумно для всіх, хто до того дотичний, щоб спробували вже смак правильно з олімпійських змагань, і потім знову повернутися і бути лише там чемпіонат світу найвища буде, так? Найвища сходинка. Ну, олімпійські змагання – це справді такі надзвичайні емоції. Мені вдалося побувати на Олімпіаді і відчути цей такий емоційний драйв Олімпіади. Зрозуміти відмінність цієї події від там чемпіонату світу чи будь-якої іншої. Я думаю, що все ж таки найвищим турніром, який в нас тепер буде залишатися, як по неолімпійському напрямку, це будуть всесвітні ігри. І наші спортсмени, я сподіваюся, невдовзі виберуть ліцензії туди. І, ну, і чемпіонати світу, чемпіонати Європи, європейські ігри, в яких ми від самого початку беремо участь, і я думаю, що будемо продовжувати брати участь. Результати попередніх європейських ігор у нас також не менш вражаючі, ніж на Олімпіаді. Українські спортсмени взяли 5 медалей із 6 можливих, мабуть, ще більше відсоток результативності. Тому працюємо далі. Ну, а чи справді карате включили цьогоріч до олімпійської програми тільки заради, ну, пошани до того, що в Японії культивується цей вид спорту, ну, вже з давнини, скажімо так? Зараз процедура включення видів спорту в Олімпіаду дещо відмінна від тих, які були раніше. Так, в Олімпіаду місто-організатор або країна-організатор, організаційний комітет рекомендує
на її думку, свої 4 види спорту, які би вона хотіла включити в програму Олімпіади безпосередньо в них. Тому можна і так трактувати те, що ви кажете. Токіо, як карате, як один із традиційних видів спорту, який розвинувся до достатньо високого рівня змагальності, представництва спортивного, дійсно попросило, щоб карате було включено в цю Олімпіаду. Ось, і ми дуже розраховували, що це відбудеться і в Парижі, оскільки надзвичайно сильна організація в Франції, понад 200 тисяч практикуючих каратистів, дуже сильні позиції, заможна організація. На превеликий жаль, говорять, що це якісь особисті речі, не буду їх розбирати, але на якихось щось вплинуло на те, що місто-організатор Париж не попросило Міжнародний олімпійський комітет включити карате до олімпійської програми. Ну, в принципі, на жаль, є такий момент, дійсно, що за національною квотою приймаючої сторони Олімпійських ігор включений вид спорту. Але з іншого боку, це стало відомо ще задовго до Токійської Олімпіади, і ми знаємо, наскільки вплинув взагалі цей факт, це явище на карате, на вид спорту у світі, і в Україні, зокрема. Я пам'ятаю спілкування зі Стасом Груною ще до того, як він був суперзіркою, як сьогодні, і він говорить, це дійсно змінює все, що він якраз зі мною ділився, що карате включено до олімпійської програми. Розкажіть, наскільки це все покращило і фактично змінило? Справді, додаткова мотивація у спортсменів з'явилася тоді, коли карате було включено до програми Олімпійських ігор. Дійсно, по-перше, у нас збільшилася кількість клубів в федерації достатньо сильно за цей період часу, за останні 4 роки. За цей період часу достатньо збільшилась кількість практикуючих каратек в Україні. Вони мають на що орієнтуватися, вони бачать своїх зірок, вони розуміють, що є олімпійські вершини, яких можна було досягати. Ну, будемо сподіватися, що далі все ж таки і наша робота, і робота Міжнародної федерації дасть результати, ми повернемо ці вершини також. В якому напрямку збираються організації працювати, щоб все ж таки не залишати осторонь це питання, знаєте, не полишати його в стороні, щоб про нього забулися, а потім через деякий час знову нагадати, що от карате претендує. Чи на сьогодні як от виглядає ситуація? Ви підтримуєте карате саме? Карате постійно претендує, вона є в переліку в шорт-листі видів спорту, які постійно претендує на от участь в цих чотирьох програмах на цей момент. Я думаю, що організація буде розвиватися інтенсивніше, вона буде пробувати робити вид спорту більш видовищним, більш медійним, більш цікавим глядачу. І в результаті ми зможемо стати ще більш цікавим для потенційних спонсорів, оскільки це дуже важливий зараз аспект Олімпійських ігор. Ось, і кожна національна федерація продовжує свою таку месіанську, напевно, чи функцію по тому, що по ознайомленню вболівальників з цим видом спорту. Я думаю, що багато хто з вас 5 років тому не думав про карате як про серйозний вид спорту, так і не бачило його як серйозний вид спорту. Зараз все ж таки вже велика частина журналістів є майже експертами в цьому виді спорту. Ну, і ми маємо своїх олімпійських. Можуть не тільки коментувати, але ще й робити, виносити свої судження про правильні чи неправильні дії судді. Ну, тобто, це вже, особливо, коли ми вболівали за наших. Про те, що ви стає цікавим, люди починають розуміти, що відбувається на майданчику, тому що свого часу чомусь вважалося, що це достатньо скучно, не така велика активність, як у боксі, не така велика активність, напевно, як там в боротьбі десь відчувається, але насправді в карате є своя краса, власне, якою я свого часу також захворів і продовжую. Ну і те, що на сьогодні ми маємо своїх олімпійських переможців, це дуже важливо для нашої країни, саме для заохочення знов-таки спортсменів в подальшому займатися, щоб кількість спортсменів збільшувалась в Україні. Саме. І зараз ми паралельно бачимось якраз на екрані, так як відбувається тренування взагалі. Наскільки цей вид спорту сьогодні захоплює? Ну, і, власне, тут цікавий такий меседж від пана Івана
Івана пролунав, мовляв, до карате, саме як до професійного виду спорту, так ставились не так вже серйозно, мовляв, мало видовищності. Ну, напевно, можливо, знаєте, звикли до бойовиків ось в цю таку пострадянську добу, та ще, напевно, з радянських років, як це все відбувалося там в стрічках Брюса Лі і не тільки, але ну, в той же час карате по праву дійсно довів своє місце і, безумовно, я думаю, що пройде, можливо, трішечки менше, можливо, трішечки більше років, і ми побачимо вже на постійній основі карате в програмі Олімпійських ігор. Але окрім міжнародної, дійсно, ось такої, знаєте, і руху карате, і міжнародної дійсності, діяльності, хочеться дізнатися, наскільки ситуація в Україні, власне, і наскільки сьогодні все в рівних умовах, наскільки ми сьогодні об'єднані, тому що пан Іван згадував, що там 10-20 років тому сам був фактично професійним каратистом і на міжнародному рівні виступав. Ось, власне, сьогодні федерація, вона єдина, і як тут ситуація? На превеликий жаль, ми зараз пожинаємо плоди відсутності стратегії розвитку виду спорту в 90-х, в той час, коли з'являлися нові види спорту, в той час, коли з'являлися нові неолімпійські види спорту. Дуже велика кількість приходило в Україну різного роду стильових федерацій і карате, і це стосується інших видів єдиноборств також. Тому дуже часто в Україні спортсмени вимушено поділені по різних організаціях. І на кінець 90-х в Україні, на превеликий жаль, існувало порядка 25 федерацій, які мали в своїй назві слово карате і розвивали 25 напрямків і видів карате. З 2000 по 2010 рік ми підключалися і пробували об'єднатися, і фактично до 2010 року гуртували тих, кому цікаве те карате, яке дійсно може бути олімпійським. З 2010-го вже зі створенням Української федерації карате дуже інтенсивний пішов розвиток, власне тому, що ті клуби, яким це від самого початку було цікаво, об'єднали зусилля, виробили правила взаємодії між собою, зробили правила, прозорими правила відбору спортсменів, прозорими правила фінансування, забезпечили це фінансування від самого початку. І в результаті з 2011 по там, 2016 рік ми рухалися від 0 медалей на чемпіонаті Європи, і до того часу у нас ніколи не було ні на чемпіонаті світу, ні на чемпіонаті Європи жодної медалі по дорослих спортсменах. До 2016 році на чемпіонаті Європи ми посіли четверте загальнокомандне місце з 6 медалями, в той час, коли після нас 5 місце посіла Французька федерація, Франція, а перше Туреччина. В 2016 році бюджет допомоги держави по відношенню до нашого виду спорту становив 60 тисяч доларів. Любимо цю історію. У Франції там 12 мільйонів євро, у Федерації Туреччини 15 мільйонів доларів. І от ми там зі своїми мізерними ресурсами внутрішніми і невеличкою допомогою держави змогли вибудувати систему за 6 років, яка дала результат. Вірю в те, що це буде продовжуватися, ми будемо продовжувати прирощувати результат. Надіюсь на те, що ми, нас виключили з Олімпіади, все ж таки не демотивує велику кількість спортсменів, і вони будуть продовжувати кар'єру. В принципі, кожен учасник Олімпіади заявив, що він буде продовжувати кар'єру, вони хочуть поїхати на світові ігри через рік. Надіємося, що їм вдасться здобути ліцензії на чемпіонаті світу, який відбудеться в листопаді. І, власне, будемо продовжувати працювати. Ну, дійсно, цікава історія. Але існують інші федерації. Те, що ви спитали, існують інші федерації, які... Каже, знаєте, де три українці збираються, там два гетьмани має бути. Тобто, все одно, повного об'єднання не сталося. На превеликий жаль, не відбулося. Це пов'язано, напевно, дійсно, з певною специфікою і виду спорту, і українців. Ось, але, в принципі, всі ті люди, які займаються карате і які вміють думати, рано чи пізно, розвиваючись навіть в своїх організаціях, приходять в Українську федерацію карате, тому що саме спортивний рівень, він тут. І якщо вони справді хочуть не возити по там, 50-60 медалей зі своїх чемпіонатів, там кожна дитина по 3 медалі,
то вони приходять сюди, тому що тут справді конкуренція. Україна надзвичайно сильна, особливо в дитячому зараз і кадетському спорті. Ми рухаємося і посилюємось. І я дуже сподіваюся, що на юнацьких іграх, які відбудуться в 26-му році, Україна вже також здобуде медалі для, ну, для олімпійських наших вершин. Тільки вже дитячих і юнацьких. З іншого боку, як можемо ми всі разом популяризувати карате як вид спорту? А той же Стас Горуна мені розповідав, що свого часу вони з братом обожнювали всі ті бойовики, Чак Норріс, Ван Дам, Шварценеггер. І, ну, дійсно, техніки там від хеквондо до дзюдо, але в нас завжди це всі були каратисти, карате. Тобто це, напевно, єдиноборство номер один, як не крути. Напевно, за певною своєю навіть, скажімо так, мистецькою, так, культурною популяризації. А як тепер всіх вивести в одне русло, щоб хлопці, дівчатка приходили в себе в регіонах, не тільки в великих містах, але й по меншим містечках займалися, могли і рости, і в перспективі вже стати дійсно каратистами спорту високих досягнень? Ну, і Станіслав, і Анжеліка, і Аніта Серьогіна, яка посіла п'яте місце, вони вже робили свою роботу, яку могли робити з точки зору популяризації як олімпійського виду. Зараз вони виконують це вже як публічні особи, якісь там зірки медійного світу. І танцюють. Звичайно, це також популяризація карате. Потрібно розуміти, що будь-що можна популяризувати тільки через особистостей. Ось і Стас, і Анжеліка, і Аніта є надзвичайно цікавими особистостями, надзвичайно цікавими співрозмовниками. Можна погоджуватись чи не погоджуватися з їхніми думками на якусь тему, але те, що вони у нас не виключно спортсмени, але ще й інтелектуальні люди, це точно. Це добре. Так що будемо раді, якщо ви їх будете також запрошувати і з ними спілкуватися. Ну, Стас, Стас вже був один з перших студій. Ось, ну, тому далі буде розвиватися. Я думаю, цих людей, які є публічними в українському карате, їх стає чим далі, тим більше. І, ну, і таким чином, а в Стаса, ну, побачимо, яка його кар'єра. Може, в нього кар'єра покраща, ніж у там Жан-Клода Ван Дамма чи у Чак Норріса. Чи у Віталія Кличко, скажімо, який в боксі, який в повітрі. Подивимося, який шлях побере Стас уже в майбутньому. Ну, я не думаю, що він думає про щось інше. Я думаю, сьогоднішня нагорода його, то навпаки, вона його все більше буде мотивувати, щоб ще набирати більшої майстерності, ще показувати на світовому рівні, на що він згоден. Це на чемпіонат світу. Слід зазначити, що і Станіслав, і Анжеліка, і Аніта – це вже спортсмени, які в збірній надзвичайно довго. Тому будь-яке рішення їхнє ми приймаємо. Якщо вони продовжують кар'єру, ми цьому дуже раді. Якщо вони вирішать змінити напрямок діяльності, ми будемо не менш раді і будемо допомагати їм в цьому. Ми точно розуміємо, що вони, як мінімум, своєю публічністю будуть продовжувати нас підтримувати як вид спорту, тому що вони – це той образ, на який будуть орієнтуватися всі наступні покоління. А от якщо говорити, який був там 2-3 десятиліття тому вид спорту карате у нас в Україні, що ви можете сказати, як спортсмен, який тренувався в ті роки, яка різниця саме цей шлях розвитку карате в країні, наскільки ми все ж таки стрибнули вгору, і чи взагалі ми можемо порівнювати той рівень і сьогоднішній? Я переконаний, що порівнювати спортивний рівень того часу і спортивний рівень цього часу неможливо взагалі, тому що ті речі, які зараз наші спортсмени роблять, як це, однією лівою, як нам кажуть, то тоді виглядали абсолютною фантастикою для нас. Перша причина – це, ще раз, відсутність конкуренції, оскільки дуже велика кількість організацій, які дробили спортсменів, вони не мали можливості між собою змагатися. Друга – це відсутність тих суперкваліфікованих спеціалістів саме в спортивному карате, тому нам доводилося їх запрошувати в Україну. На це пішло доволі тривалий час. Близько 10 років. Спочатку Україна проходила шлях обожнювання японських майстрів, потім поступовий шлях переходження до навчання у європейських майстрів, які, власне, займалися спортивним напрямком.
Вони дуже довго до нас їздили, і одні, і другі приблизно по 10 років. І десь, я ще раз кажу, десь приблизно о 2010-2011 рік ми усвідомили, що ми можемо бути конкурентними і об'єдналися заради того, щоб справді такими бути. Тому що нам не подобалось, коли ми в нашому виді спорту були на третіх, четвертих, п'ятих, це в кращому випадку, ролях, не на місцях, а на ролях. Тобто, насправді, успіхи спортсмена, який проходив в третє коло змагань, вважалися надзвичайно високими. От, з 2012 року, після отриманої першої медалі, пішла динаміка, і ми цьому дуже раді. Ну, і фактично. Тому рівень дуже низький у нас був. Якщо чесно зізнатися, я як спортсмен зізнаюсь, що у порівнянні з тим, що, які наші спортсмени зараз, то ми на надзвичайно низькому рівні. Ну і це приємно, радує. Що і спортсмени, і спільнота, ну і ви, пане Іване, як президент, ідейний натхненник, теж всі зробили велику роботу, тому вже велика дяка, але ми розуміємо, що є ще куди рости, тому що ми всі вже вивчили, що таке куміте, що таке ката. Ну, куміте – це, власне, карате змагальне, де є безпосередньо сама сутичка, бій, але ката – це більш показовий, більш, знаєте, можливо, як мені, ось навіть на журналістський погляд, складніше в оцінюванні навіть, тому що це показові завжди виступи. І там, на жаль, ну, тому що і Станіслав, і Аніта, і Анжеліка, вони в куміте виступають, а ось в ката в нас поки що таких результатів немає. Розкажіть, будь ласка, як покращити і цей бік, і, можливо, теж зараз іде розвиток? Від початку запитання і до закінчення цього запитання. Я справді був одним із тих, хто створював організацію і декларував про те, що ми маємо бути конкурентними, і в нас все для цього є. А організацію дуже довгий період часу очолював мій попередник і мій товариш Сергій Левчук, який, власне, розвивав, і ось цей весь динаміка росту була в період, коли він очолював організацію. І в цей час, власне, маючи невеликі ресурси, нам доводилося приймати рішення про пріоритетність в тому, як їх використовувати. Тому ми їх використовували максимально ефективно, і тренерський колектив, спортивний комітет у нас це називається, голова спортивного комітету Антон Нікулін, настояв на тому, що стратегічно для України при малих ресурсах дуже важливо розвивати те, де вона дійсно конкурентна. Це і сутичка, тому, так? І тому ми, так, ми дійсно конкурентні в двобої, в куміте, і ми всі ресурси федерації направили на збірну, на те, щоб вона в куміте могла конкурувати. І справді, ката, як такий вид спорту, який ближчий до поняттях до художньої гімнастики чи до чогось такого. Ну, артистизм. Артистизм там дуже високий, важливий. Ми його, воно було на других ролях. Ось, но минула Олімпіада, і ми зрозуміли, що ми зараз дійсно входимо в топ, там в 10, топ-15 країн світу, а ми хочемо бути вище. Так. Ми хочемо, звичайно, як і всі спортсмени, бути на п'єдесталі і, можливо, навіть на перших позиціях. І під звуки гімна. І під звуки гімну. Тому ми вже останній аналіз показує, що для того, щоб Україна була, мала шанси займати перші місця в медальних заліках на наших чемпіонатах, нам обов'язково потрібна ката. Тому що ті країни, які мають конкурентне ката, вони дійсно в медальному заліку часто високо і вище, ніж Україна, тільки тому, що ми можемо надобрати десь дві медалі в цьому виді. Ось тому уже з цього року у нас визначено це як один із пріоритетних напрямків. В спортивному комітеті окрема посада під розвиток ката визначена, визначено особу, яка відповідає за це. І ми надіємося, що там роки через 2-3 ми побачимо перші медалі в дорослих ката. Будемо надіятися на те, що ті спеціалісти, які взяли на себе за це відповідальність, виправдують покладену на них надії. Пане Іване, скажіть, на вашу думку, наскільки важливо, щоб от в таких організаціях спортивних, федерації або будь-які там складаються спортивні організації, щоб керували процесом люди, які самі прийшли зі спорту і розуміють цей спорт зсередини? Чи все ж таки не варто акцентувати увагу тільки на тому, чи зі спорту людина прийшла, чи просто вона, як і функціонер, дуже фахова і може, наприклад, такий задати темп розвитку того чи іншого виду спорту?
Як управлінець, який має досвід роботи в різних галузях, починаючи від бізнесу, просто громадської діяльності, державній службі, ну і зараз як президент Федерації, можу сказати, що перше, що важливо, що це не обов'язково має бути менеджер зі спорту, але він повинен справді вникнути і зрозуміти той вид спорту і те середовище, з яким він працює. Без розуміння управлінця процесів, які відбуваються не в організації, а в середовищі тих людей, яких він об'єднує в організацію, або тих організацій, які об'єднують організацію, йому навряд чи вдасться ефективно управляти. Тому що все ж таки управління бізнесом там доволі проста мотивація, тобі платять гроші, ти зобов'язаний робити. В громадській діяльності чи в спортивній діяльності дещо інше. Тому що це все ж таки взаємомотивуюча діяльність. Федерація по відношенню і до спортсменів, і до тренерів, і до клубів повинна створювати умови для того, щоб вони максимально ефективно могли себе проявити. Тому ми створюємо умови, в результаті повинні отримувати взаємність. Якщо взаємності якоїсь немає, то або ми не справляємось, або в нас філософія розвитку виду спорту може бути відрізнятися. Тому я вважаю, що управлінцю потрібно розуміти те, чим він займається. Чи потрібно йому бути обов'язково спортсменом? Не впевнений, що йому потрібно бути, тому що, ще раз кажу, я не був супервидатним спортсменом. Я був спортсменом, дорослим спортсменом, але якби це не були надзвичайно якісь високі результати. Ну, попри таку скромність, у вас же є великий змагальний досвід. І ви знаєте зсередини цей спорт. Я пройшов і тренерські посади. І тому я це все пройшов, я це все справді розумію. Ось, ну і так само, як і мій попередник. Але ключова історія полягає в тому, що федерація, перше, управлінець повинен управляти. Це важлива історія. У нас, виходить, дуже часто надзвичайно серйозні фахові люди приходять з інших сфер в федерації і посідають посади президента тільки для того, щоб просто посідати посаду президента і абсолютно не приділяти увагу організації. Призначається виконавчий директор, який... Слово «виконавчий» несе за собою, йому потрібно давати команди, які він має виконувати. А стратегію і розуміння управління все ж таки має виробляти перша особа або група осіб. То в даному випадку я проти того, щоб приходили люди з інших сфер, які не хочуть займатися організацією. Тобто, якщо от важлива історія, що людина приходить, вона в процесі, вона займається організацією, розуміє, що в ній відбувається, відповідно розуміє, може проаналізувати, чи є динаміка розвитку, чи все ж таки її немає. Не зі слів чужих, не зі слів фахівців чи тренерів, які можуть приходити до нього там з іншої мотивації, приходять зазвичай до тих, хто приходить з інших сфер. І тому можуть говорити те, що людина хоче почути. А саме самому зрозуміти, як дійсно справи в організації, як ті традиційно обмежені ресурси, які є, їх можна поділити, щоб вони працювали ефективніше. А наскільки насправді достатні ресурси для того, щоб розвивати карате, і щоб федерація з карате взагалі завжди могла мало систематично зростати? Знаєте, в будь-якій організації, в будь-якій діяльності ми завжди знаходимося в обмежених ресурсах. Справді, ми декларуємо про те, що наша функція максимально ефективно їх використовувати. Через це, мені здається, і був розвиток, той розвиток, який відбувався протягом останнього навіть часу. На 60 тисяч доларів. Навіть на 60 тисяч доларів можна робити, там, напевно, можна було і вище підійматися на той час, ніж ми піднімалися в загальному заліку. Але ресурсу завжди мало. Зараз те, що було до Олімпіади, ресурсу було дещо більше. Він там в нас, в нашому випадку, варіювався в районі 10 мільйонів гривень допомоги від держави. Це, звичайно, набагато більше, ніж у нас було в
2016 році, ну, набагато менше, ніж було, ну, наприклад, в Азербайджану чи там в Росії, яка завоювала одну ліцензію, яка, на жаль, не змогла виступити на Олімпіаді. Ну, і ми маємо враховувати, що така допомога дається напередодні Олімпійських ігор, як зазвичай. Там, ні, це фінансування, щорічне фінансування, яке відбувається в будь-якій федерації. Це не підтримка федерації, це не підтримка розвитку спорту, це кошти, які, як правило, витрачаються на збірну. Тобто в нашому випадку ми прийняли рішення, що ми не тратимо їх на там, на, в основному не тратимо, дуже маленький об'єм втратимо на проведення змагань. Ми більше їх тратили на підготовку до збірної до змагань і на участь збірної змаганнях. Фактично там 99-98% ресурсів, які ми допомагала держава, тратились на збірну. Ну тому, власне, наша збірна дає результат. Так. Тому ресурсів, які будуть зараз, будемо сподіватися, що держава буде розуміти, що перспективи у карате є все ж таки достатньо великі. Це абсолютно не кінець шляху, все тільки починається. І я думаю, що ми знайдемо порозуміння навіть з радянською системою спорту, яка є на цей момент, яка на цей момент і в Україні, знайдемо порозуміння і отримуємо підтримку достатньо для того, щоб втримати на ходу нашу збірну і пройти спокійно зміну поколінь і продовжувати давати високі результати. Тобто може ж бути так пониження того ж фінансування через те, що наразі це не олімпійський вид спорту? Теоретично так може бути. Дуже сподіваємося на практиці, що ми це, якщо це і буде, що ми це не сильно відчуємо. Пропоную зробити невеличкий такий ліричний відступ, який при тому, мені здається, може і вмотивувати, і про, знаєте, в хорошому сенсі цього слова, про рекламувати карате. Чому саме карате у вашому житті? Чому це найкращий вид спорту? Ну і фактично одна з головних справ вашого життя. Я вам чесно скажу, що я пройшов дуже багато видів спорту. Я з дитинства займався легкою атлетикою 5 років. Потім мені доводилось займатися єдиноборствами, но не карате. Які ви? О, там це якась варіація, щось навколо карате. Атлетика це що було? Легка атлетика, я бігав. 800-1500. Ну і такий маленький. В принципі, не знаю. Бігав, так. Я був ще маленький тоді, це був це дитячий вік зовсім. Ось. Але 5 років занять. Тобто в дитячому віці, такий нетипово для легкої атлетики, я почав займатися 7-8 років. І фактично пішов вже в єдиноборство відразу після цього там, в 12-13. Тобто це не серйозне заняття, але це постійно, все ж таки базово, воно базово було надавало підспорі. Фізичну підготовку. Так. Ну і звичайно, фільми. Ліричний виступ. Звичайно, це така собі умовна вулична лірика, яка навколо карате, єдиноборств. Ми постійно це обговорювали, постійно там один одного тренували. З'являлася якась нова людина, яка щось могла показати. Ми там це в цьому вчилися ще до того часу, як я почав займатися єдиноборствами. І потім це дуже сильно допомогло, коли почав займатися єдиноборством, дуже сильно допомогло уже встановлення мене як підлітка, як особистості, бо все ж таки додавало впевненості собі, фактично допомогло в майбутньому максимально уникнути конфліктних ситуацій, навчитися їх уникати, бо самий потужний майстер, якби як казав мій сенсей Валерій Галан, самий потужний майстер – це не той, що переміг в двобої, а той, який зумів його уникнути. Тому, в принципі, якби такі перемоги, ми стараємося максимально не конфліктувати, але інколи доводиться. І дехто навколо це бували навколо випадки, нас відчуває. Так, потім... Ми говоримо не про вуличні, просто про конфлікти. А тут потім так, і Іван Карате. Так, ну, так. Справді. З іншого боку, ось ви тут задали свого сенсея, саме українця. Ось цікавий момент, тому що теж згадували, що і десятиліттями фактично проїздили і з Японії, і з Європи, тобто і західна школа, і східна. Наскільки взагалі це відчувається, це важливо, чи ось сьогодні ці кордони вже стерті? Ну, в Україні виробилася своя школа карате. Велику роль мій тренер, сенсей Валерій Галан вніс в це. По-перше, тому що він в той момент нас вчив аналізувати себе, аналізувати те, що відбувається навколо, за кордоном. Не тільки просто приймати на віру те, що нам приносять і дають, а все ж таки
проводити певний аналіз і результати цього аналізу використовувати в подальшій роботі. Ось, і це призвело до того, що там з 2000 по 2010 у нас була можливість поступово розвиватися і покращувати нас. Ось, і тому в Україні вже своя школа, до нас вже їздять, до нашого головного тренера там Антона Нікуліна постійно приїжджають іноземці на навчання. Він їздить по різних країнах, і не тільки він, досить велика кількість плеяда тренерів у нас молодих є, які відносно молодих, які їздять зараз по світу і викладають, і багатьох з них запрошують для підтримки національних збірних інших країн. Ну, так що, в принципі, у нас вже для нас кордони стерлися в плані того, що поки що вже у нас пробують вчитися. Ось. Це, якщо ми говоримо тільки про спортивну частину. В тому числі, можна впевнено заявити, що коли ми говоримо вже про організацію, про Українську Федерацію Карате, то точно більша частина пострадянського простору намагається перейняти наш досвід розвитку організації, тому що максимально ефективне використання ресурсів, яке дає результат, воно переконливе для більшості, тому що ні в Білорусі, ні в росіян, ні в узбеків, ні в інших країнах, ні в казахів, чи навіть в Азербайджані. Дає Рафаель, зовсім все не так, так? Зовсім все не так, тому що там все ж таки воно більше працює за принципом радянської системи спорту, де є достатньо велике фінансування, ну і є якісь результати. В принципі, у них якби якісь певні результати у декого є. У казахів було дуже багато ліцензій, ну, наскільки я не пам'ятаю, чи вони взяли хоч одну медаль. Здається, вроді без медалі. Або одна бронза. І, звичайно, в Азербайджані з талановитим Агаєвом і однією спортсменкою, так, то в них теж є. Агаєв одвічний теж і конкурент, і друг нашого Стаса Горобі. Наша медаль поїхала не до нас. А от які заходи використовуються на сьогодні для того, щоб заохочувати дітей займатися карате? Ну, популяризація карате по роботі з дітьми загалом в Українській Федерації Карате покладена на клуби. Угу. Тобто Українська Федерація Карате – одна з тих організацій, яка в Україні працює за принципом клубної системи. І, власне, вона існує, сама федерація існує для цих клубів, для того, щоб вони могли на рівних взаємодіяти між собою, мати правила гри і мати потенціал розвитку для їхніх спортсменів, яких вони виховують. От масовість забезпечують клуби, популяризують це в своїх, ну, це не популяризують в своїх, якби, залах, залучають дітей. У нас надзвичайно багато великих клубів. Це карате, але не зовсім наше, ну хай буде. Ну, для такої, знаєте, наочності. Слово карате тут є, ми також розуміємо, про що це, і ми розуміємо, що це може, це також важливо для його популяризації, тому що це також фізична активність, яка приносить здоров'я, повинна приносити здоров'я дітям. Для кадрів наступна зустріч буде наша вже в залі десь, я думаю. Все одно більше хлопчиків, правда? Дівчата менше займаються. Так, хлопчиків більше, але дівчата більш успішні, ну і принаймні в спорті. Тобто у відсотковому, якщо ми будемо брати. Так, у нас набагато більше медалей жіночому карате, ніж... Знов таки на хрупкі жіночі плечі. Однозначно. Справді в Україні дуже сильні дівчата в єдиноборствах. Надзвичайно дивно, чому у нас немає таких високих результатів в боксі жіночому. Тому що в усіх єдиноборствах... Дівчата. Це що нас обурювало? В усіх єдиноборствах українці сильні, а в карате ми чомусь були на п'ятих ролях. Тому ми розуміли, що щось неправильно, пробували перебудовувати систему. Рівно те саме стосується і боксу. Щось неправильно, напевно, в жіночому боксі в Україні, якщо у нас мало жінок-боксерів успішних. Хай звертаються за досвідом до Української Федерації карате. Ні, це не до того, це просто до того, що хотілося б їх більше бачити на Олімпіаді. Я впевнений, тому що вони можуть бути конкурентами. Переглядати треба стратегію, правда? Якщо бачите, що результатів немає, то й динамік,
тактику, яка була запланована. Я думаю, що стратегія у всіх одинакова, тактику треба переглядати. Тому треба як туди рух, треба змінювати. Я пропоную повернутися ще ось до початків, так, ось, власне, коли приходять дітлахи займатися карате. Наскільки все ж таки ось цей вид спорту є дорогим, тому що ми тут згадували бокс, так, який називає чому успішна і Україна, і багато таких держав, які не можуть похизуватися так великими статками для там екіпірування і так далі, тому що особливо не потрібно екіпірування, там, на відміну так від того ж хокею, де окрім екіпірування, це мають бути ще й льодові майданчики, арени. Ось наскільки в цьому сенсі є дорогим карате, щоб придбати кімоно, щоб були спеціальні зали з покриттям? Перше, карате не, як це, ніколи не було безкоштовним. В Радянському Союзі, принаймні, точно. Тому ми звикли виживати і жити так, щоб це продовжувало бути цікаво і дітям, і їхнім батькам. І при цьому було цікаво це розвивати тренерам і клубам. Тому можна сказати, що карате завжди отримувало підтримку в вигляді там оплати послуг тренера і тому подібних речей. Зараз цей вид спорту, ну, я вважаю, що ми точно не дуже дешеві, але ми точно не такі дорогі, не найдорожчі, не такі дорогі, як фігурне катання, чи там хокей, чи теніс. Тим паче, навіть футбол, напевно. Ну, я думаю, що ну, і веслування, і все. Веслування, багато... розумієте, для масового спорту веслування все ж таки дешевше. Я спілкувався з веслувальниками. Веслування не розвивається в клубній системі, у них цього такого не існує. Вони працюють в рамках радянської системи спорту, яка по факту оплачує ці послуги. Для батьків, батьки і діти безпосередньо не відчуваються, але фактично держава в вигляді там комунальних, державних коштів оплачує цю роботу тренерів. Тому для масового спорту, але тому і немає масового спорту, тому що у тренерів немає серйозної мотивації дійсно залучати дітей до тренувань, запалювати їх цими тренуваннями і їх продовжити. Тому що є гарантовано рівень фінансування з якогось одного єдиного центру. Ну, в середньому все ж таки, ось, щоб зібрати каратиста, кімоно, захист, спеціальне взуття, ну, ми бачили і на Олімпійських іграх, і не лише, там, та ж капа. Я зараз так на вскидку спробую, Я думаю, що це десь приблизно від 120 доларів. І, ну, не до безкінечності, ну достатньо там від 120, ну, можливо, до 300. Тобто кілька сотень в залежності доларів від брендів. Так, може від... бути менше. Тобто тут можна абсолютно набагато дешевше. Я знаю, що в таких районних центрах, невеликих населених пунктах, вони максимально мінімізують свої витрати на обладнання, ну, але можуть собі дозволити його купити. Тому... Ну, все одно купують це все батьки, правда? Так, звичайно, ще раз, якби в нас абсолютна самоокупність. Якби в нашому виді спорту, у нас не відсутні ДЮСШ, у нас фактично відсутнє фінансування держави в будь-якій формі. Ми пожинаємо проблеми в результаті цього, тому що дуже багато речей у співпраці з державою зав'язані на те, що передбачається, що в виді спорту повинні бути ті речі, які передбачені державою при розвитку, централізованому розвитку від спорту. У нас, на жаль, ну, немає ДЮСШ, у нас, на жаль, немає ДЮШОР, немає подібних організацій. Там, де ми можемо виживати, ми там виживаємо, а коли виживаємо, закріпляємося і починаємо плодитися. Ну, тобто клуби починають зростати, кількість людей починає бути більша. Практично, якщо дійсно хороший спортивний рівень у тренерів, то ми спокійно розвиваємося в будь-якому населеному пункті будь-якої величини. Нас технічна пауза сказала. Все, да? Зупинили. Нас технічна пауза сказали на 2 хвилини, бо там щось добре. Батарейками. А бачите, там, у вас і потім у нас ще буде 14 хвилин. Домовились. Ми не любимо, коли нас зупиняють, але нас все цікаво йде, думаю, нормально і за фінал. Це хорошо. Це дуже добре. У нас бувають випадки, коли гості по одному-два слова.
вичалюємо з них. Ні, по більшості, я б сказала, такі всі. Ні, всі класні. Говорячі. Це, я згадую, в мене колись був досвід там, ну, з молодими взагалі, футболістами. От як ви правильно сказали, що спортсмени там, да. І Стас, і дівчата, що мало того, що вони спортсмени певного рівня, але вони насправді там інтелектуально, що можна з ними і говорити, і десь на якісь заходи, і вони нормально до цього і самі відносяться, і приймають цьому участь. Бо більшість спортсменів, скажеш там на якийсь громадський захід, та два слова. Це також пов'язано з тою системою, про яку я говорю. Тобто у нас вона настільки самокупна, що діти повинні, оця конкуренція, вона від самого початку. Вона, і це не про гроші самокупність, це про те, що приватна ініціатива, ініціатива особистості дуже важлива для того, щоб ти дійсно вижив в спорті і міг конкурувати з іншими. На відміну від багатьох інших видів спорту, де тобі треба чітко виконувати тільки те, що тобі говорить виконавець. Тренер. Да, так, що сказали, виконав і далі, і далі. Так. Хороше питання для ефіру. Угу. Ми можемо повторити. Це була репетиція. Що? Да. Ми чуємо тебе тільки в колонку. Гучномовець. Ну так. Окей, я починаю з ведучого, хто буде зараз задавати? Я тоді з її поставлю. Смотри, я скажу, приготовься. Я можу дивитися на пана Івана. Так, ти зараз смотриш, один раз тебе один легенький кивочок і задав вопрос. Добре. Полтора рази моргнув. Ось, пане Іване, ви тут відзначали справді про те, що вже в Україні вчаться, а я б ще б що відзначив, що в нас не тільки свій стиль, який ми маємо у бою, але і ще й високий і патріотизм, і дійсно погляди і наших каратистів, каратисток. У вас чудова українська мова, весь спортивний світ знає оселедець нашого Стаса Горуни. І Стас мені особисто, знаєте, колись признався, він каже, знаєш, мені не цікава ота азійська філософія, от їхні релігії. Я люблю ось каратебі, а так мені все близьке українське. Ось чому навчила Україна всю світову спільноту карате ще? Мені складно сказати, чому ми навчили. Те, що Стас навчив, що можна бути успішним бійцем і залишатися при цьому надзвичайно яскравим бійцем. Козаком ще? Так, ну, те, що почав робити свого часу Стас, все ж таки він дуже яскравий технічно, він надзвичайно, в нього агресивна манера бою. Це інколи приносить йому, звичайно, і поразки, але в цілому він успішний, він надзвичайно популярний, він має величезну купу фанатів в світі карате, в світі. І тому, в принципі, ми підтримуємо. Також Анжеліка також дуже яскрава спортсменка, така, яка постійно перемагає на емоціях, постійно перемагає за рахунок свого удару трьохбального у рамаваші. І також її всі пам'ятають. Що навчило? Насправді нас, українців, навчило розуміння того, що справді, коли ми говоримо не про бойове мистецтво, а коли ми говоримо про змагальну частину карате, змагальну частину про спорт, про карате як спорт, тоді не дуже прийнятним для нас є азійський підхід, азійська філософія. Ми все ж таки європейці, і ми, усвідомлюючи себе європейцями, ми розуміємо, що у нас завжди є шлях, який приводить до цілі. Ми навчилися ставити ці цілі перед собою, відповідно їх досягати. Ну, це яскравим прикладом є Стас, який сказав, що трохи не дотягнувся до золотої медалі. Ну, так що йому є ще куди працювати. Ну, мені сподобались також ось висліви Анжеліки, яка сказала, так, це срібна медаль, але це біле золото для мене, і присвятила і Україні, і своїм рідним, надзвичайно. На жаль, Аніті не вистачило там кроку, це прикрість, це, ну, фактично така маленька спортивна трагедія, тому що далі вже був, якби, півфінал і автоматично бронза, тобто від
п'єдестал там дещить. Успіх у спорті, як це, удача у спорті грає величезну роль. Так багато удачі супроводжувала Анжеліку. Ми дуже за це раділи. На превеликий жаль, у Аніти вона в той наступний день трішки від неї відвернулася, як і деякі судді. Але ну нічого страшного. Якби будемо надіятися в Аніти ще попереду доволі довгий шлях, який вона вирішила продовжувати, тому побачимо. Я думаю, взагалі, що щодо суддійства, скажете, як часто бувають якісь суточки, якісь непорозуміння, питання, які б хотіли з'ясувати? І взагалі, як часто доводиться нарікати саме на суддівство? Можна сказати, що суддівство, звичайно, в карате є достатньо суб'єктивним, як ми бачимо. Так? Дуже багато залежить від того, хто знаходиться на правпорцях. Але каратисти навчилися приймати це як норму, навчилися... Однією із частиною професійного спортсмена є те, як він працює з суддями, як він працює не тільки з противником, але для суддів. Ці всі речі, ну, це є аспекти спорту. Насправді це є в будь-якому виді спорту. Ось. І тому, ну, навіть якщо в нас поразки, з якими ми не завжди згодні, то все ж таки якогось великого зовнішнього обурення ми не проявляємо. Тут вже включається азійська смиренність. Ми приймаємо так, як є, розуміємо, що значить ми десь не допрацювали. Як спортсмен на татамі, так тренер біля татамі, так і функціонери за межами татамі. Нам є на чим працювати, тому це просто аналіз помилок. Хочете сказати, що ніколи не з'ясовуєте, якщо є якісь питання до суддів, покладайтесь вже на їхню думку. Є тільки протест, в карате є такий, звичайно, так як і в будь-якому виді спорту, є елемент протесту, але він може вплинути на результат тільки за умови, якщо порушена процедура. Порушення процедури останнім часом при тому професіоналізмі суддівства, який є на цей момент, практично відсутнє. Тобто при тих змінах правил, які відбулися під Олімпійські ігри, уже порушення процедури судді на міжнародній арені практично не допускають. Це може десь бути на зараз там національних чи регіональних чемпіонатах, де судді, в тому числі так, як і спортсмени, ще вчаться, тренуються, покращують свій розвиток. Тому ну, тут їх виправляють, тут пишуться протести. Але якщо процедура не порушена, результат від цього не зміниться, що ви будете висловлювати свої емоції. Але впливати на суддів наші тренера, звичайно, вміють по-різному. Як кажуть, наш Антон Нікулін, він чемпіон світу по відеоповторах. У нас є такий момент, коли судді не побачили бал, який забив спортсмен. То можна тільки за свого спортсмена підняти картку і попросити подивитись відео-рев'ю. Ну, у нас Антон Нікулін один із тих, хто найчастіше отримує підтвердження своєї позиції. Тому що навпаки можуть піти бали супернику. Це означає, що він достатньо адекватно оцінює дії свого спортсмена. Так. І крайне рідко підіймає тоді, коли спірна ситуація. Підіймає ось це відеорев'ю в важливих ситуаціях, коли впевнений. Наприклад, в бою, якщо я не помиляюсь, це було в бою Анжеліки проти японки. Тоді, коли судді не побачили удар ногою в голову Анжеліки, і відеорев'ю підтвердило це. При тому, що в той день, початок дня був такий, що відеорев'ю ні одному спортсмену протягом десь, ну, напевно, 30 боїв ні одному тренеру не підтримали. І в той день Анжеліка отримала свої 3 бали в дуже важливому для неї бою проти японки. Ну, це велика заслуга тренера, що він настільки, мало сказати, уважний, а прискіпливий і настільки руку на пульсі тримає, щоб помічати те, що навіть судді не помічають. Це важка психологічна праця тренера, тому що він з одного боку бореться зі своєю якби симпатією до свого спортсмена, прагненням допомогти йому.
І при цьому психологічно потрібно тримати себе в руках і видати це саме тоді, коли це потрібно. Тим більше лише один раз можна використати. Один раз, якщо ти помилився, у тебе забирають карточку. Якщо тобі не підтримують судді, у тебе забирають карточку, і ти фактично для спортсмена більше цей шанс зникає. Тому дуже багато тренерів не можуть подолати ось цей психологічний тиск. Ну, тому Антон своєю внутрішньою боротьбою це робив, мабуть, найкраще в світі. Чемпіон відеопереглядів. Чемпіон відеопереглядів. Ну, дійсно, великий тренер завжди це запорука і великих атлетів. Надзвичайно успішна Олімпіада, будемо об'єктивні для карате, але могло бути і краще. Ми розуміємо, що Стасу там дещиці не вистачило до фіналу, так просто так розвивалися події, хоча той самий італієць міг і з групи своєї не вийти по ходу турніру в останньому. Це могло фактично бути. Тобто, ну це життя і це великий спорт, так? На жаль, там Маджельки трішки краще, Аніті не вистачило. Але ось все одно, ваш підсумок, це дуже вдалий результат, чи хотілося б більше, може там три п'єдестали, це вдалий результат, але хотілося б більше. Тому ми, в принципі, хотіли більшого, ще раз кажу. Не будемо гнівити Бога, скажемо, що це добре. Ми отримали те, що ми отримали, значить, ми десь не допрацювали. Треба це також визнати. А спортсменам дуже дякуємо, тому що вони дійсно зробили на татамі максимум з того, що вони могли. Якщо на загал подивитися спорт в Україні, і саме, ну, якщо ми говоримо, так вже досить розлого взялися згадувати недавнє Токіо, виступ олімпійської команди, як ви оцінюєте зі свого Богу, ну, на загал по всіх видах спорту? Бо, знаєте, розділилися погляди, одні кажуть дуже добре, інші кажуть, що так погано. І от ваша думка. Моя думка, що спорт проходить етап відновлення після 2014 року. Насправді 2014 рік був великим стресом не тільки для країни, але в тому числі для спорту. Максимально готові спортсмени в 2016-му показали результат. І ми бачимо, що там надзвичайно високий рівень якості медалей. Тобто там, наскільки я пам'ятаю, в 2016-му було дві золоті. Менше було, 18. Дві, ні, 11. Було 11, але була загальна кількість 11. Але дуже висока якість. Там була, по-моєму, 2, 6 і 3. Тобто 6 срібних і 3 бронзові. Та 2 золота. На ці у нас 19 медалей, але лише одне золото. На ці медалей більше. І це треба точно розцінювати як позитивно. Це означає, що в загальному спорт починає відновлюватися. І не тільки самі топові світові спортсмени виграють, але можуть вигравати і ті, хто наближається до тих рівнів. Вони психологічно готові боротися і за країну, і за прапор, і за своє внутрішнє. Ось, це точно позитивно. І, звичайно, ну, неприємно, що не вдалося, в тому числі і нам, не вдалося завоювати золото. Ось те, яке було необхідно, ну, для того, щоб піднятися приблизно на там двадцятку. Якби ми отримували ще золото, ну, плюс-мінус там яких 20-23, наскільки я пам'ятаю, ми б були. На жаль, це не вдалося. Це спорт, так є. Тому, ну, загально командне місце, ми, звичайно, воно оцінюємо об'єктивно, що воно набагато нижче, ніж було. Але я вважаю, що тренд позитивний, і я вірю в те, що наступна Олімпіада буде кращою. Ну, ну так само і по паралімпійських результатах, хоча вину нас за кількістю, ми знаємо, чому я нас кількість. Я як патріот України вам це говорю, тому що я впевнений в тому, що знайдуться ті, хто, навіть якщо система не даватиме можливість робити, вона, люди будуть на своїх плечах виносити заради цього, заради результату, за свій результат, за результат країни. Ну, я вважаю, на своїх плечах. Так, і я вважаю, що наші люди за ці роки, насправді, в нас вже слово патріотизм частіше дуже серйозно сприймається, і
ми говоримо про це абсолютно не так, що як раніше там для красного слабца, та, штучно. А зараз насправді більшість дітей навіть відчувають, і якщо гімн грає, вони кладуть руку на серце не тому, що ну просто сказали, а вони вже якось тому приділяють певне значення. І це не може не радувати. Шкода, що такою кров'ю ми після того, як почалися військові події, і ми це все відчули, так, і стали більш такі спільно вирішувати якісь питання, намагатися допомагати один одному, навіть це пішло. Але насправді це на сьогодні є. Ну, це частина насправді того, що має давати спорт, в тому числі давати спорт суспільству. Виховання патріотизму – це одна із частин, яку спорт несе в собі, в своїй місії. Ось, популяризація здорового способу – це не все, а популяризація твоєї відданості твоїй країні, твоєму прапору – це також одна із елементів, власне, того, що має робити спорт. Ну і в той же час канал «Еквалімпік», він про безбар'єрність, він дуже великою мірою присвячує нашу увагу дійсно саме і паралімпійському напрямку. Ми сьогодні згадували про Олімпіаду, Світлана слушно згадала про паралімпіаду. 98 медалей, абсолютний тріумф, можемо краще і буде краще. А ось карате, який ми знаємо, є і в системі спорту для людей з інвалідністю, пара карате. Наскільки українське карате тут підтримує пара карате, і чи можливо, що карате теж долучиться до програми паралімпійських? Українська федерація карате практично від самого початку почала розвивати паралімпійський вид самостійно, ще без системи спорту інвалідів. У нас доволі багато дітей, які тренуються і якби спинальники, і люди з ДЦП, і глухі, яких відео ви, яких ви показували, дефлімпійці. Де саме тренується? В різних, у нас немає, це федерація, це клубна система. Містах? Клубна система абсолютно в різних містах. У нас у Львові це почалося, власне, Антон Нікулін в своєму клубі почав це, і потім це заразило всю країну насправді. Це є у Львові, це є в Києві, як мінімум в двох або в трьох клубах, це в Житомирі, Полтава, дефлімпійці, які, власне, вже приєдналися до нас для того, щоб посилити себе, і в результаті стали першими на дефлімпіаді останній. Це є в Харківській області, фактично по всій території України є клуби, які не завжди інтегровані в систему спорту інвалідів, які дуже якраз інклюзивні у нас, тому що у нас дуже часто відбуваються заходи для інвалідів прямо всередині заходів нашої федерації для звичайних людей. І дефлімпійці, ми зараз їм для того, щоб вони підвищували свій спортивний рівень, дозволяємо навіть виступати зі здоровими. Власне, тому в них і високі результати. Для практики, тобто, так. Треба розуміти, що ми теж конкуруємо тут ресурсом людським, конкуренцію, а не фінансову. Ще раз, якби вони конкурують, основний їхній противник – це Російська Федерація, але там чомусь якось інша система, і точно ми знаємо, що фінансові ресурси використовуються не так ефективно, як у нас. Но, і ми сподіваємося, що ми будемо далі розвивати, в тому числі в якійсь мірі в співпраці з системою спорту інвалідів, і, ну, і сподіваємося, що все ж таки і Український паралімпійський комітет підтримує включення карате в паралімпіаду в Лос-Анджелесі. Про це, в принципі, ведеться зараз діалог між Всесвітньою федерацією карате і Міжнародним паралімпійським комітетом. Ну і подивимося, будемо надіятися, що ми будемо там представлені. У нас є надзвичайно хороші результати в цьому виді. У нас є дві чемпіонки світу свого часу. Так, у нас є представники на чемпіонаті світу були і переможниці. Так, так. У нас, у нас чемпіонат світу для паралімпійців, щоб ви розуміли, проходить в рамках чемпіонату світу для здорових. Разом. Разом, так. О, тому висловлення. Це проходить, ну, надзвичайно цікаво. Ось, і у нас є Каріна Ірепетян. Так, так, так. У нас є Уляна Пчолкіна. І ще цілий ряд спортсменів, які зараз ходять в збірну. І, ну, я так сподіваюся, що вони будуть, в тому числі, хтось із них, або якась нова збірна буде представлена вже на чемпіонаті світу в Дубаї, який відбудеться через місяць.
Так що показуйте карате. Навіть домовитися про трансляцію, якщо є можливість. Це вже завчасно. Давайте це вже так позиційно. У нас ще не розірвано контракт з експортом, тому давайте не поспішати. Це буде наступний канал «Еквалімпік» готовий. Але будемо сподіватися, що справді карате ви зможете побачити в Україні. Будемо рухатися вперед. Так, будемо рухатися вперед і в карате, і в спорті взагалі, бо країна того гідна. Дуже натхненна розмова. І ми того варті. О, ми того варті. Давайте ще три слова побажань, тому що так красиво завершуєте. Ну, я бажаю всім, щоб ви відчували себе затишно і комфортно в Україні, щоб вам було, у вас були рівні можливості з іншими, щоб Україна була тією країною, якою ви можете пишатися, і, власне, популяризуємо Україну. Дякую.